Коли багато американців розмірковують над тим, як державний план стимулювання економіки безпосередньо вплине на їхнє життя, один власник аптеки в Алабамі вирішив не чекати на урядову допомогу. Нещодавно Денні Котрел започаткував свій власний стимуляційний пакет і видав своїм працівникам премії на загальну суму 16 тисяч доларів. Всі преміальні власник аптеки видав дводоларовими купюрами, щоб люди могли їх потратити лише у місцевих магазинах і тим самим підтримати економіку свого містечка. Що з цього вийшло, розповідає Марія Юнко. Лона Джексон 7 років працює в аптеці містечка Брютон. Коли директор викликав працівників на нараду, всі злякалися, що він оголосить про скорочення. Ми не знали, чого очікувати. Зараз багато підприємств скорочують своїх працівників, і ми думали, що будемо одним із них. Втім, власник аптеки Денні Котрел мав цілком інший план. Він роздав колективу премії на загальну суму 16 тисяч доларів. Штатні працівники отримали по 700 доларів, ті, які працюють неповний робочий день, по 300. Ми сиділи з відкритими ротами і плакали, тому що це було такою несподіванкою. Потім він сказав нам витратити 15% грошей на доброчинність, а решта потратити у місцевих магазинах. Коли ми даємо людям дводоларові купюри, ми кажемо, будь ласка, потратьте їх у місцевих магазинах, підтримайте сімейні бізнеси. А якщо ви отримали таку дводоларову банкноту, також потратьте її. І попросіть інших зробити те ж саме. Ця історія неабияк зворушила працівників аптеки, а її власнику принесла листа подяки. Ви ніколи не знаєте, як це обернеться для бізнесу. Треба трохи зачекати, перш ніж побачити результат. Але я думаю, що мої працівники значно щасливіші і чекають нової наради у квітні. І хоча наступного місяця Котрел не зможе знову видати премію, він радий, що його добрий вчинок вплинув на настрій мешканців цілого міста. Тим часом Лона вже знає, як витратити решту своєї премії. Я хочу поміняти шину у своєму автомобілі, щоб знову їздити на роботу. В такий спосіб Лона допоможе місцевій економіці, а відтак і мешканцям Брютона пережити складні часи. Марія Юнко, Голос Америки.